чорнобривців насіяла мати. Його називають батьком неофіційного гімну України. Микола Федорович Сенгаївський – видатний український поет, автор пісні «Чорнобривці», народився 12 листопада на Коростенщині. Цього року йому виповнилось би 85. В день народження нашого видатного земляка Миколи Федоровича в його рідній загальноосвітній школі номер 1 відбулось відкриття меморіальної дошки на його честь. Микола Федорович – це була надзвичайно цікава особистість. Для нас це предмет гордості, для нас, для нашої громади, для коростенців, для Дерблянського краю, те, що такий земляк у нас жив, народився, працював, творив, зробив свій доробок літературний. І сьогодні ми цим пишаємося. За роки творчої діяльності з-під пера поета, прозаїка, перекладача, журналіста, публіциста та літературознавця Миколи Сенгаївського у різних жанрах побачила світ чимало книжок. Його вірші вивчають у школі та люблять земляки. Я ліку не веду своїм літам, дверей не відчиню вчорашнім згадкам. І що звершив, у спадок передам допитливим і молодим нащадкам. Я природніший там, у селі, на Дерблянській, на рідній землі, там, де жито, пшениця, овес, де й рід родовід наш увесь. Там пізнаю дитинство сліди, а в саду вже достигли плоди. Тож земля до навкруг не чужа, наче житньою стала душа. Хвала життю, хвала джерелам чистим, зеленим лукам, травам і лісам, що гомоніли наді мною листом, що цвіт землі давали небесам, що дарували голоси і пісні, що колисали думи і слова, що поруч з ними у нас на Україні душа і пісня споконвік жива. Вчився і працював. Пізніше працював і вчився, писав про себе Микола Сенгаївський. Він був закоханий у рідний Дерблянський край, тому велику кількість творів присвятив саме Коростенщині, а ще мамі, яка його зростила. Спогади, спогади, спогади. Кожен, хто знав Миколу Сенгаївського, охоче ділився ними, бо Микола Федорович випромінював тепло, яким хочеться ділитись. Микола Федорович був унікальною людиною. Він, не дивлячись на те, що він 36-го року, він став мені не тільки вчителем і наставником, але став справжнім побратимом і навіть другом. Загорода – то справа пам'ятати про тих людей, яких немає сьогодні з нами. Урочисто відкрити меморіальну дошку запросили Володимира Москаленка та Віктора Васильчука. Хай буде добра і довга пам'ять про Миколу Сенгаївського в людських серцях, повага і любов до його надбань. І хай лунають над світом чорнобривці. Веснянки співати, про квітучу надію свою.